монастирський ковбой поправляв капелюх і виглядав свого скакуна, з Демні на залізному коні під'їхав колоритний байкер. Увага вболівальників була пильно прикута до центрального матчу туру обласної прем'єр-ліги. Фенікси мали неабияку мотивацію перемогти грізну Демню. Відтак гості налаштовувалися на важке протистояння. Вони який рік підряд вверху турнірної таблиці, завжди завдання, я знаю, потрапити в трійку. Тому важко з такою командою грати, амбіційна команда. Тим більше знали, що декілька ігор вони вже років не можуть тут виграти Демню, маю на увазі. Тому налаштовувалися. Вже на третій хвилині птахи могли пропустити, але удар Руслана Майовецького прийняла на себе стійка. Господарі відповіли ударом Артура Темірова після стандарту. Надійно зіграв голкіпер Демні Назар Лазар. А ще за мить Віталій Патуляк відправив м'яч у ворота, але асистент арбітра зафіксував офсайд. В той час вболівальники Демні встигли і посмакувати, і поголосувати. Під завісу першого тайму Фенікси таки домоглися свого. Юрій Репета після блискучої передачі від Остапа Міщука відкриває рахунок в матчі 1-0. Дуже холодний дуже був, чесно скажу, бо переважали по грі моментів море, і тут, можна сказати, так з нічого получили гол. Чесно, слів взагалі було дуже мало. Всі розуміли, що треба виходити і доказувати. Якщо ми хочемо боротися за перше місце, то мусимо доказувати і мусимо виходити робити свою роботу, вигравати. У нас немає іншого виходу, як тільки вигравати. Команди відпочивали, а підмонастирський вболівальник звернувся до кого би подумали. Так, до самого головного тренера збірної України Андрія Шевченка. Гарний потенціал нашої Львівщини по футболу. Якби Шевченко переїхав по Львівщині, по Херсонщині, ще й позбирав наших молодих футболістів, збірна би була ще ліпше. А от переможця у нашому протистоянні глядачі прогнозували зовсім по-різному. Підмонастир сильніший. Хоч вони можуть місце нижче, але вони сильніші, вони виграють. Демня трошки переважала, в одних моментах Демня попала момент, який пропустила. Ми надіюємося, що Демня виграє. 3-1. 3-1, так? Так. Хто заб'є? Зубар. Тож, як не зубар, лише пролунав свисток про початок другої 45-ти хвилинки, як Святослав ударом головою відновив статус-кво. Ти тільки виходиш на другий тайм, зразу пропускаєш, потім дуже важко зібратися. Таке враження, що половина лишилась в роздівалці. Не знаю, важко. Важко господарям було і надалі. Гравці Демні заволоділи перевагою на полі і час від часу загрожували воротам Назара Литвина. А на 64-й хвилині Руслан Майовецький вже вивів свою команду вперед. 2-1 на користь Демні. Ми були самі собі привезли, але знаєте, під час гри бувають такі моменти. І воно вже систематично у нас з командами з трійки. Даються фоли тільки в сторону бідніших, бідних родичів. Втім, у другому таймі господарі зуміли створити лише один по-справжньому небезпечний момент на останній хвилині основного часу. Удар Назара Савицького, який вийшов на заміну, пролетів в лічених сантиметрах від стійки. Тож в підсумку 1-2. Демня на виїзді у непростому матчі здолала підмонастирських птахів.